Запам'ятайте деякі дані про Землю, які нам ще у майбутньому знадобляться. Площа нашої планети 510 мільйонів 65 тисяч 700 кілометрів квадратних. Але з них 70,8% займають води океанів, а лише 29,2% – суша. Ви вже знаєте, що форма нашої планети – геоїд. Тому цілком логічно, що екваторіальний та полярний радіус відрізняються. Екваторіальний радіус дорівнює 6378 кілометрів, а полярний радіус дорівнює 6356 кілометрів. Як ми бачимо, різниця між радіусами 22 кілометра. Цю величину в 22 кілометра називають полюсним стисненням, а у середньому радіус Землі складає 6371 кілометр. Поринемо в історію формування Землі. Зрозуміло, що вона не завжди була такою, якою ми її зараз бачимо. Понад півмільярда років тому існував лише один материк – Пангея, назва якого з грецького «вся земля», а його омивав один єдиний океан. Потім, внаслідок руху літосферних плит, материк Пангея розколовся. В північній частині виник материк Лавразія, водночас у південній частині – Гондвана. Близько 250 мільярдів років тому Гондвана розпалась на окремі частини, які поступово стали сучасними материками Південної півкулі – Африки, Австралії, Південної Америки та Антарктиди. А Лавразія також розкололася на сучасну Північну Америку та Євразію. Водночас з утворенням сучасних материків почали формуватися й улоговини нинішніх океанів, а також окреслюватись їх береги. Йдемо далі. Головна сьогоднішня тема – літосфера. Таку назву отримала верхня тверда оболонка Землі, яка включає земну кору і верхню частину мантії. Основою літосфери є літосферні плити. Величезні блоки завтовшки до сотні кілометрів, карту з яких ви бачите перед собою. Межі між літосферними плитами проходять глибоко по розломах у земній корі. Для літосферних плит характерні деякі особливості. Так, по-перше, вони хоч і повільно, але безперервно рухаються і переміщуються. Це відбувається, бо земна кора легша від мантії. Вона наче плаває на астеносфері. По-друге, літосферні плити можуть складатись як з материкової, так і з океанічної земної кори. А іноді одночасно з обох. Вам потрібно знати всі літосферні плити, їх розміщення та сусідів. Найбільші за розміром плити – це Євразійська плита, Північноамериканська плита, Тихоокеанська плита, Південноамериканська плита, Африканська плита, Аравійська плита та Індоавстралійська плита та, врешті-решт, Антарктична плита. Отже, літосферні плити рухаються. Головна причина рухів земної кори – це переміщення речовини мантії, зумовлені внутрішньою енергією планети. Ця енергія накопичується, тому що глибинні шари Землі мають дуже велику температуру та перебувають під постійним величезним тиском шарів, що лежать вище. Виділяють декілька видів рухів літосферних плит. Основні з них – це вертикальні, тобто опускання або підіймання плити, та горизонтальні. Горизонтальні рухи поділяються на три види. Перший – розходження літосферних плит. Так утворюються глибинні океанічні розломи, западини, тріщини. Саме розходження літосферних плит призвело до утворення серединно-океанічних хребтів в океанах, бо по розлому, підіймаючись магма, застигала по краям. Найяскравішим прикладом є серединно-океанічний хребет Атлантичного океану. Другий вид руху – це зіткнення материкових плит, яке призводить до утворення на суходолі складчастих гір. Бо стискаючись, плити зминаються у складки, які представляють собою гори. Третій вид – це зіткнення материкової плити з океанічною. Наслідком стає утворення гори на суходолі та западини в океані. Бо океанічна плита ніби підлазить під материкову,
Так, наприклад, утворилися гори Анди у Південній Америці, а біля них – глибинний чилійський жолоб в Тихому океані. Ознайомимось з основними тектонічними структурами. Але спочатку ми повинні дати відповідь на запитання. Що таке тектоніка та тектонічна структура? Відповідаємо. Тектоніка – це наука, що вивчає особливості будови земної кори та руху літосферних плит. А тектонічні структури – це різні за будовою і віком ділянки літосфери. Тож, першою до тектонічних структур віднесемо платформу. Так називають велику, стійку та вирівняну ділянку земної кори, яка складає основу будь-якої з літосферних плит. Для платформи характерна мала інтенсивність тектонічних рухів і магматичних проявів. Це такі собі зони стабільності і безпеки. Платформи складаються з двох ярусів – фундаменту і осадового чехла. Фундамент твердий, утворений переважно магматичними породами, а осадовий чехол складається з осадових порід. Саме фундамент породжує нашу наступну тектонічну структуру – щит. Він утворюється, коли породи фундаменту виходять з-під осадових пухких порід на поверхню. Плити – наступні наші тектонічні структури. Утворюється, коли ділянки фундаменту вкриті чохлом. Зауважу, що ці плити не слід плутати з літосферними. І остання тектонічна структура – це пояс складчатості, або, як його ще називають, сейсмічний пояс. Це рухомі ділянки земної кори, які розташовані на межі літосферних плит. Саме тут найбільш відчутні наслідки руху літосферних плит. Тому вони є найбільш неспокійними ділянками планети. У їхніх межах відбуваються процеси активного вулканізму та землетруси.